Міжнародний українсько-польський пункт пропуску «Устилуг» єдиний на Волині, котрий можна перетнути на легковику. На виїзд до Польщі очікує приблизно півсотні машин. Ірина їде за кордон на роботу. У черзі вже 3 години. З долини їдемо, ну, машин, може, 35-40 було перед нами. Ну, сьогодні повільно. Часом буває дуже швидко. Ну, це, тобто, не тільки від наших залежить, від поляків залежить. Киянин Сергій налаштувався стояти у черзі до 15 годин, адже мав неприємний досвід тривалого очікування торік у грудні. Але зараз розповідає все інакше. Я взимку був, то чекав довше. Зараз я от 10:30 під'їхав. Ну, скільки це виходить? 2 години. То це швидко. Руслана їде із маленькими дітьми до родичів. В черзі стояла недовго, тож малюки не втомилися. Жінка вже очікує оформлення на польському боці. Зараз ми швидше приїхали набагато, як раніше. Ну, з дітками, але ж все одно зачекали. 20 хвилин. За все 20 хвилин? Так. Олесі менш пощастило. Вона очікує вже 5 годин. Жінка часто їздить до Польщі і ділиться спостереженням. Черги останнім часом хоч і не критично, але зросли. Я думаю, що спочатку люди боялися того, що мало відбутися вже як дубль-2 після Чорнобиля. Було багато машин, багато черг, коли ми їздили по роботі за кордон. А зараз, думаю, що в зв'язку з літом люди кудись їдуть, хочуть кудись рухатися, якось психіка має спасатися. Проте людей, які б мандрували за кордон на відпочинок, знайти годі. Переважно їдуть до Польщі на роботу, до родичів або ж на закупи. Прикордонники кажуть, на в'їзд в Україну пасажиропотік більший, ніж на виїзд. І така тенденція зберігається впродовж останнього року. Найбільше таке накопичення спостерігаємо у п'ятницю на виїзд території України. Були дні, коли в черзі на перетин кордону очікувало близько 200 легкових автомобілів. На українській стороні перевіряють документи максимально швидко, щоб не створювати черг, запевняє прикордонниця. Радить уважно дотримуватися формальностей тим, хто їде з дітьми. І нагадує, самостійно дитина може перетинати кордон лише коли досягнула 16-річного віку. Якщо особа до 16 років слідує одним з батьків, або ж дідусем, бабусею, мачухою, або відчиком, чи повнолітнім братом і сестрою, їм не потрібна згода від другого з батьків. У разі, якщо дитина до 16 років їде у супроводі сторонньої особи, то потрібна заява одного з батьків. За минулий місяць з України через пункт пропуску «Устилуг» виїхало понад 142 тисячі громадян, а повернулося майже 150 тисяч. Вікторія Балицька, Андрій Гнатюк, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».